Солодке життя стає дорожчим усе через те, що попит на шоколад зростає, а країни-постачальники какао-бобів не здатні задовольнити потреб усього світового ринку. Основний імпортер сировини – Африка. Утім, цьогорічні погодні умови не сприяли доброму врожаю. Зокрема, у Нігерії обсяг зібраного какао скоротиться на 20% через грибкові захворювання дерев на плантаціях. До того ж, країну постійно заливали дощі. Найкраща ситуація і в Кот-д'Івуарі. Один із основних постачальників зменшив продажі продукції на 4,5%. Від початку сезону, тобто із жовтня, звідти відвантажили у порти всього 1,5 мільйона тонн какао-бобів. Аналітики прогнозують, що ціни можуть зрости майже там на 40%, але не це найбільш такий довготривалий період. Скажімо, на початок наступного року очікую, що зростання становитиме 5-10%, тобто в цих межах. А отже, на цукерках це відобразиться не більш ніж там 2-3%. В Україні ціни поки що стабільні. Шоколад на полицях довго не затримується. Найбільшим попитом користується молочний. В одному з магазинів, кажуть, що на початку року щодня продавали не більше 10 кілограмів солодощів, нині аж 30. Тафлі шоколадні у нас коштує від 20 гривень і до 25. Цукерки мають ціну від 4 і до 6 гривень. Недорого. А фігурки шоколадні від 21 гривні до 79. В залежності від розміру і чи цільна фігурка, чи пустотіла. Гаряча пора для кондитерів розпочнеться уже за місяць, бо українці ринуть у магазини за новорічними подарунками. Попит на шоколад зросте у кілька разів, а разом із ним і ціни. Прайси на смаколики додадуть щонайменше 10%.